початок літа в цьому році супроводжувався дуже рясними опадами. Це викликало занепокоєність аграріїв, адже надмірна волога сприяє аномальному росту бур'янів, розмноженню шкідників, вимиванню азоту, захворюванням рослин. Задля боротьби з бур'янами в багатьох господарствах сходи соняшника, сої, кукурудзи було оброблено потужними гербіцидами. На жаль, через надмірну вологу такі заходи часто призводять не тільки до пригнічення бур'янів, а й до стресу культурних рослин, та навіть взагалі загрожують знищенням посівів. Так сталося і на полях товариства «Укрземком», що в Обухівському районі Київської області. Ось що нам розповів головний агроном господарства Слободянюк Валерій Олександрович. Бур'яну було багато, він вологу забирав, поживні речовини і значно знизив врожай. Було прийнято рішення ґрунтовий рейсер Адами, фірма, яка нам поставляла, використати тільки в третину меншої дозі. 300 грамів ми тут використали, застосували його. Фаза була соняшника, десь четверта, п'ята пара листочків. Застосували цей препарат по вегетації. Він хоч і ґрунтовий, але ми його застосували по вегетації. Він пригнітив і рослини бур'яна, і рослини соняшника. Вони були в пригніченому стані. Звернулися до Володимира Дмитровича, який займається рівермою. Він подивився, приїжджав на наші поля і порекомендував, що можна, застосовуючи реверму, зняти стрес цього соняшника, він краще відновить, вегетація в нього відновиться раніше, і він менше перенесе цей стрес, і це скажеться на його вегетації, і на подальшому прибавка врожаю буде він на рівні майже тої площі, де не застосовувався цей препарат, рейсер по вегетації. Ми вагалися, але все-таки вирішили проекспериментувати і внесли на площу, цю площу, яка була оброблена рейсером, 2 літра реверма, 125 літрів вийшло у нас, робочий розчин був зроблений. І ми застосували, і буквально десь через дня 4-5, коли вже приїхали на це поле, ми побачили, що соняшник, ну може навіть більше, 7-8 днів пройшло, трошки почав оживати, а рослини шкідника бур'яна такого, вони біліли, закручувались, там такі фактори, що вони просто відмирали. І на даний, з кожним днем, коли там 2-3 дні приїжджали, відмічали те, що ці рослини почали соняшника краще відновлювати вегетацію, краще себе почувати. І на даному етапі ознаків таких великих пригнічення ми не бачимо. Він догонив вже ту площу, яка не оброблялася, не пригнічена була. Вважаємо, що все-таки рейсер, що все-таки, вибачаюся, реверма, дає стресові ситуації, допомагає рослині більш легше їх переносити. І таке було прийнято рішення. Ми раніше частково хотіли поля обробляти. Тепер будемо обробляти всі площі соняшника, вже завезли реверм. І всі площі, це 500 гектарів сої і 500 гектарів соняшника. Це 1000 гектарів будемо обробляти цим препаратом. Реверм я знаю вже 8 років. Я коли почув про реверм від автора, то я дивився йому в очі, думаю, чи він аферист, чи він думає, що я дурак. Бо я ж кандидат наук, мене навчили, забили мені в голову формулу НПК, винесли золоту фосфору калію і таке інше. Але коли побачив ефект, дію, я побіг по інститутах, по вчених інших. На стики наук, як кажуть сьогодні, можна дещо багато зрозуміти. Я на сьогодні чітко розумію, що таке реверм. Він не вкладається в поняття, в ту базу знань агрономічних, які нам давали в свідчах в інститутах і сьогодні дають. Це не просто НПК, це активні іони, це інформація, це біота, це речовина, яка відновлює, активізує всілишні процеси в рослині і відновлює харчовий ланцюг в ґрунті. А це поле, де ще мені тоді не зовсім повірили, і сказали так, ми дослід зробимо, то потім побачимо. От побачили, там, де нема реверму, отакі рослини сьогодні. І сьогоднішнього дня починають носити реверм. І всі такі поля вони 100% вже накривають. Реверм в цьому господарстві вже не визиває сумнівів, що це шлях. Далі ми переїхали до поля сої, яке теж зазнало стресу від спричиненого потужними зливами перенесення дії гербіциду на культурну рослину. Ось як воно виглядає. І тим більше вражає сусіднє поле, яке врятували ревермом. Ми знаходимося на полі, де сорт Медісон посіяний. Вносився метрибузін, ґрунтовий гербіцид.
0,7 літра на гектар, але дощі промивалися і почала після дії ґрунтового гербіцида пригнічувати сходи сої. Запросили Володимира Михайловича, він приїжджав, обдивлявся поля і порекомендував Ріверм. Ми з боязкою поставились, але все-таки частину площі обробили. Обробили це поле Рівермом. І буквально на четвертий-п'ятий день після обробітку ми побачили, як рослини почали відживати, стрес в них почали вже відпускати, оживати, і порівняно з тою частиною, де не оброблялася, ці рослини почали більш інтенсивно розвиватися, змінили більш темний окрас, поміняли всі з тим і розвиваються значно краще проти тих, що не оброблялися. Тому ми прийняли рішення, що всі площі сої, у нас 500 гектарів сої, 500 соняшника, будемо обробляти Рівермом і 300 гектарів кукурудзи. І на завершення нашого візиту у господарство «Укрземком» ми відвідали поле кукурудзи, яке зазнало аналогічних пошкоджень. Дивлячись на нього зараз, важко навіть уявити, що ця ділянка майже не загинула. Ми знаходимося на полі кукурудзи, гібрид ДК-4964. Факт той, що тут застосовувалися так само, примінялися ґрунтові гербіциди. Цього року тройна норма, якщо всі знаєте, я думаю, у всіх господарствах, тройна норма випала осадків. І промила настільки, що коренева система була, і сама рослина пригнічена була дією ґрунтових гербіцидів. Ацетохлор давив кукурудзу. Треба було їй чимось допомагати. Просто мікроелементами там ми обробляли. Цинк, рекомендація, там, препарати, ці мікроелементи, вони відчутно зразу ефекту не дали. А коли обробили Рівермом, буквально на третій-четвертий день ми побачили різницю, рослина почала оживати, міняла забарвлення, інтенсивний ріст почався відновлюватися. І з кожним днем приїжджали на це поле і Володимира Михайловича перепрошували, і він що я б сказав бачили на цьому полі, що ви сидите, робіть Рівермом, тут катастрофа була. Треба було приймати рішення і якось допомагати. Найшли рішення, обробили Рівермом. Бачу, що це рішення правильне. Кукуруза ожила, кукуруза має нормальний розвиток. Отже, шановні аграрії, вибір за вами. А торгова марка Ріверм бажає вам щедрого врожаю.